життя за 60 секунд. Друзі, продовжуємо у цій рубриці цього тижня говорити про те, як укріпити свій імунітет, щоб в цю прохолодну осінь не захворіти. Так ось, наступна порада, друзі, трави. Особливо корисна в осінній період шипшина. Її можна заварити окремо в чашці або залити окропом з малиною і зеленим чаєм. Настояти 30 хвилин і пити з медом. Ось так, друзі, пийте шипшину, тому що дійсно восени вона дуже-дуже корисна. Фрукти. Вони містять багато, звичайно, вітамінів, які так необхідні організму в цей період. Можна зробити фруктовий салат із ківі, банану, апельсина і яблука. Додайте волоські горіхи та залийте біокефіром. І ваш імунітет буде просто посміхатись. Тому, друзі, давайте укріпляти своє здоров'я, одягайтесь тепло. І нехай для вас осінь буде надзвичайно прекрасною. Відкрий своє серце для надії. Радіо Голос Надії.